У Буштині одна з пекарень цілком могла призупинити виробництво через відключення газу. Оновлення новітнього обладнання зараз відбувається на підприємстві. Ми звернулися до ПАТ «Закарпатгаза» про те, що хочемо отримати технічні умови на встановлення нового цього обладнання, нових котлів, які використовують природній газ. Вони, у свою чергу, підготували нам лист на те, що будуть нас відключати від природнього газу. Працівники ПАТ «Закарпатгаз», як повідомили, опломбували самовільно встановлений пристрій. На даному об'єкті було виявлено при перевірці самовільно встановлене газоспоживаюче обладнання. Власник об'єкта був повідомлений про необхідність його відключення. Йому було надано повідомлення, він зобов'язаний був сьогодні сам перепинити газопостачання, допустити працівників ПАТ «Закарпатгаз» для встановки пломб. Що зараз було зроблено? Ні, ми встановили обладнання, яке може працювати альтернативно на газові і на солярці. До обладнання було підведено відповідні трубопроводи для подачі газу, але газ не використовувався. Ми дане обладнання використовуємо зараз на дизельному паливі. Ну, але вони порахували за необхідне прийти і опломбувати кран, яким можна було подати газ на дану піч. Ми цьому не перечили. Сьогодні мало бути припинене газопостачання у повному обсязі. Вважаю, що такі дії є з точки зору юриспруденції і з точки зору діяльності даного підприємства. Їхні дії є неправомірними, оскільки дане підприємство використовує газові потужності, має відповідне газове обладнання і оплачує рахунки, які виставляє сам «Закарпатгаз» за спожитий газ. За словами юристів, відключити пекарню від газу повністю у газовиків не було законних підстав, а от опломбовування цілком законних, хоча прилад працював на альтернативному паливі. Йому треба тепер провести роботу по узаконюванню даного обладнання, отримати технічні умови, зробити проєктну документацію, ввести об'єкт в експлуатацію, якщо треба містобудівні умови. Він буде пущений газ, буде введено в експлуатацію даного обладнання, яке в нього не зареєстроване. Вони нам обіцяли зробити. Вони нам навіть пообіцяли, що вони нас будуть коригувати і допомагати нам у виготовленні проєктної документації на незареєстрований газовий котел. Про що йде мова, з ними вже йде мова останні 2 роки, що ми хочемо зареєструвати котел і переробити дану документацію. Власне, попередні спроби зареєструвати котел були неодноразово, але вони не увінчалися успіхом. Особисто їздив як виконуючий обов'язки головного інженера на підприємстві «Міні пекарня», їздив до Ужгорода. Вони сказали, що нові технічні умови будуть нам видавати. І будуть видавати лише в такому випадку, коли заставлять нас за власний рахунок переносити підключення труби, тобто газопостачальної труби, зовсім з іншого міста. Встановлене новітнє обладнання на пекарні менш енергозатратне, кажуть працівники пекарні. Необхідності прокладати нову газову трубу нема, тому цю вимогу виконувати вони відмовилися. До слова, коштувала б вона споживачу додаткових кілька мільйонів гривень.